були обстріляні диверсійною групою, невідомими людьми. Тому я з моїм товаришем, ми були вдвох, він нормально, а я отримав поранення, значить, кульове поранення до ноги. Мені кулю перебило верхню третину бедрової кістки. Сьогодні тут в мене стоїть металевий стержень в кістці. Через 3 місяці, 4 мені будуть його знімати. В цілому, сьогодні ці всі факти вони вивчаються. Тому я думаю, що скоро вже в мене буде інформація більш така детальна щодо обставин поранення. Було майже рік назад, 17 лютого я був поранений. Вже, да, це після Дебальцево і після підписання так званих Мінських угод. Здається, 15 лютого були підписані Мінські угоди, а 17-го я був поранений. Але що відзначу, що навіть за наявності так званих Мінських угод обстріли були постійно. Обстріли були постійно із важкого озброєння, це і міномети більше ніж 100 міліметрів, і гаубиці, і гради. Градами теж нас нерідко накривали гради, як і поруч з нами, так і конкретно по нам. Ну, слава Богу, великих жертв не було. У нас були поранені люди. На жаль, одному з хлопців ампутували ногу, бо у нього осколок сильно перебив ногу. Жертв немає. Всі вижили, бо знову ж таки завдяки раціям у нас було 20 секунд, щоб зайняти позицію бліндажа. Тобто ми отримували інформацію про сходження, така була команда, взошли гради. Тобто ми розуміємо, що у нас є ну, як мінімум 20 секунд, щоб ми сховалися в бліндажі і там перечекали це. Так що, ну так, отака інформація. У кого ще є питання якісь? Цікаві. Да, будь ласка. Я знаю, що у вас є позивний, так? Да, з Києва, так. А як воно виникло? Ну, ми живемо на землі з Києва, північно. Ви самі собі? Так, я сам. У мене була можливість обрати свій позивний самостійно. Там певна категорія військовослужбовців, переважно командири підрозділів, значить, позивні їм дають в штабі, тому що ці позивні визначаються, і інформація про позивні командирів визначає штаб. Я командир середнього, так скажемо, ланки, тому я мав на позиції вибрати собі сам позивний. Тому я обрав скіфу.